Рейсовий автобус Мукачево-Позняківці загорівся під час руху в селищі Кольчино Мукачівського району. Зі слів перевізника, водій автобуса побачив дим в салоні і відразу ж зупинився. Крізь двері пасажири, які були там, порядка десь до 20 чоловік, вони там вийшли, він відкрив капот в автобусі і тоді побачив загорання. 67 пасажирів одразу залишили автобус, а кермувальник разом із водіями машин, що проїжджали повз, разом ліквідовували вогонь. Локалізувати загорання допомогли пожежники. Поки він відсоєдинив вогнеясник, який був біля нього спини прив'язаний, він почав тушити. З другого боку йому ще принесли десь якийсь ще один вогнеясник. Двома вогнеясниками гасили. Вогнегасниками не змогли зразу погасити і вже потім водою догасили. Все, це вся, яка причина, поки що невідомо. Також пан Василь зазначив, автобус вранці перед виїздом на маршрут пройшов необхідну технічну перевірку. Автобус пройшов технічний медичний огляд в другому домі Святославі о 6 годині ранку і поїхав на рейс на Визницю. В управлінні Укртрансбезпеки про ситуацію повідомляють наступне. Рухомий склад, який експлуатується нашими перевізниками, вже досить зношений. Найновіші автобуси – це 10-12 років, які експлуатуються на маршрутах. Стан дорожнього покриття потребує набагато кращого. Саме через поганий стан дорожнього покриття відбулося зіткнення електромережі із колектором двигуна. Відбулося загорання саме під капотом, загорівся саме двигун, да? Тобто де мастило є і так далі. Звичайно, це не знімає відповідальності з самого перевізника, із самого водія, тому що не дивлячись на вік транспортного засобу, вони повинні слідкувати відповідності до ліцензійних умов провадження господарської діяльності за технічним станом транспортного засобу. Повідомлення про пожежу надійшло до рятувальної служби о 7:40. У ДСНС зазначають, пожежу локалізували швидко, постраждалих немає, окрім водія. Фактично пожежа була погашена до прибуття рятувальників, а на місце було направлено два пожежні автомобілі від Мукачівської державної пожежно-рятувальної частини. Також у ході гасіння пожежі отримав незначні опіки обличчя і рук сам водій транспортного засобу. У свою чергу перевізник каже, виною всьому дорога, а точніше ями. Чи не щодня автобус лагодять, але все марно. Дороги, по яких ми їздимо на даному маршруті, просто не дають можливість, спровокують любу неісправність у цьому автобусі. Тому що то ресори, то колеса, то проводка, то вібрація. Ями страшні, їздити тяжко. Причини пожежі встановлюють, повідомляють рятувальники.